За минулу добу державний кордон України на західній ділянці перетнули майже 134 тисячі осіб та понад 16 тисяч транспортних засобів. Кількість охочих перетнути державний кордон залишається досить значною. До слова, минулої доби на виїзд з України прослідувало понад 117 тисяч осіб. Більшість подорожуючих, 84 тисячі людей, для виїзду обрали пункти пропуску на польській ділянці. У результаті цього відбулося значне накопичення людей і автомобілів. Тож прикордонники просять бажаючих потрапити до Європейського Союзу робити це не лише через українсько-польський кордон. На кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Румунією, а також з Молдовою пункти пропуску майже порожні або завантажені мінімально.